В ефірі рейтинг бізнес-новин на мережі інтернет за версію першого ділового. Правоохоронці взялися за переслідування колишніх власників збанкрутілих банків. Подібними переслідуваннями розраховують домогтися повернення грошей. Світлана Рекрут, керівник фонду гарантування вкладів фізичних осіб, заявила, що незважаючи на велику кількість кримінальних проваджень, поки колишні власники банків не повернули ані копійки. Рух у бік такої угоди поки зробив колишній власник VIB-банку та банку «Фінансова ініціатива» Олег Бахматюк. Він стверджує, що направив до Нацбанку пропозицію про погашення 8 мільярдів гривень боргу впродовж 7 років, зазначає портал dpage.com.ua. У 2019-му зі столичного бюджету виділили понад 22 мільйони гривень на відшкодування енергоефективних кредитів об'єднанням співвласників багатоповерхових будинків і житлово-будівельним кооперативам. Як повідомив заступник голови Київської міської державної адміністрації Петро Пантелеєв, на сьогоднішній день Київ став лідером серед міст України за обсягами такої допомоги. Компенсаціями з боку міста скористався 101 будинок. Нагадаємо, раніше прем'єр-міністр України Олексій Гончарук заявив, що наступного року в Україні утеплять більше тисячі житлових будинків. На реалізацію проєкту витратять близько 6 мільярдів 800 мільйонів гривень, повідомляє портал «Діла.ua». Відбулася зустріч представників керівництва «Київміськбуду», компанії «Укрбуд» і представників групи інвесторів щодо добудови об'єктів «Укрбуду». За результатами зустрічі підписано меморандум. Документ включає 23 житлових комплекси і один бізнес-центр. Як повідомив порталу «Ліга.нет», один з інвесторів, на прохання присутніх на зустрічі представників «Київміськбуду» та «Укрбуду» були виключені два об'єкти – це ЖК «Генезіс» та ЖК «Едельвейс». У них власники земель – приватні особи, які не хочуть співпрацювати з «Київміськбудом». Вони шукають або вже знайшли більш вигідну альтернативу, на що мають повне право, зазначив інвестор «Укрбуду», слова якого наводить портал «Ліга.нет».